Воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Дякую повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. On January 14, 2024, at the sky above Azov Sea, the Ukrainian Air Force destroyed the A-50, NATO reporting name, mainstay, airborne early warning and control aircraft and the Il-22M11, NATO reporting name, CUDA communications intelligence electronic signals intelligence aircraft of the Russian Nazis.